Куди вперед? Не знаю, то запитаємося. Таким чином, в принципі, можливо, промивають трубопровід. Тож треба перепитатися. Сьогодні, 31 у нас липня 2020 року, проводяться ремонтні роботи Червоноградводоканалом по Бендюському водогону. Подивитися, що до чого, як. От. Ну і приїхали сюди в ліс. Пересвідчити, що дійсно ремонтні роботи проводяться. Ну так ні, так добре, ремонтні роботи проводяться. Йдемо запитаємось, вам є ремонтна бригада, напевно. Запитаємось, що хлопці роблять, що планують робити далі. Бо в Червонограді половина відключена від води. Тому перепитаємо. Бачиш, хлопці? Хтось працює. Можливо, вона воду дивися, можливо. Тобто, за... Єдине питання, чому так труба високо над землею йде, це пластик? Ну, це, напевно, ще не цей. Гляти. Юра, роботи продовжуються, так. Да. Але фактично, чому вона трісла? Хтось, напевно, тут їхав автомобілем грузовим. Але це могло відбутися нічим. А ви як прорізали? Все добре. А як дивилися? Як вирізали трубу? Ну, значить, буду ремонтувати. Отже, бачимо, що ремонт трубопроводу фактично здійснився. Тут йде, бачите, спуск, і він не був засипаний. Але тою дорогою пересуваються різні вантажні автомобілі, можливо, якийсь з них їхав, і тут в низині, де сталася аварія, пішла нагрузка. І довго ви робили ремонтні роботи? Сьогодні розпочали, чи ви вже десь з вчорашнього дня почали тут робити? Сьогодні? Плануєте за сьогодні закінчити? Ну, так, їде, планує. То ви зараз воду спускаєте, так? Так, спускаємо той же труби воду. Яка ржавчина всередині, вже самі з трубі збирається. Можете дати декілька коментарів? Що я є водій. Ви тільки що водій. Я можу дати? Там є старші. А де спеціалісти? Вони ж там поїхали на водозабір. На водозабір. Щоб виключити і злити воду, так? Так, вони поїхали туди. То значить ще під'їдуть. Але як ви скажете, велика аварія? А то ви Червонограда, з Червонограда чи є зі Львова? Не зі Львова. А то ремонтується такі пошкодження? Так. Значить, зараз. Пошкоджені. Думаю, як от його цей апарат, який знімається. Думаю, що накладається на трубу і трубу, так виходить, спаєві. Це така техніка, яка спаює ті труби, правильно? Так. І вартісна вона, коштує дорого? Тобто, я не знаю. Не заняти великі. Бачите, десь великий генератор. Все. І часто ви їздите по області, може, в інші регіони. Що можете розказати? Та я що можу розказати? Де мене газельку пішли, там я їду. Я її водій, а є бригади, що ви робите. Зрозуміло. Ну зараз тоді хлопці зараз підійдуть, напевно сюди. Вони будуть. Там теж вони там мають перед цей. Я думаю, що нам треба туди піти по. Перерізку там будуть робили і тут. Перерізку трубу поміняти. Весь. Тут труба вже є, поміняна весь. А що ви ті латки залатаєте? Ні, ті латки ми взагалі будемо цілу трубу кидали. Ну, дивіться, що ви відріжете, забирати, то не виходить. Так, і кидаємо другу трубу, та що є закопана. Що ще закопана, да? Так? То вже а скільки має бути по нормам закопана труба? На скільки метрів? Це шановний пан водій. Я водій, то я ж купаю. Не цей. Ну, я зрозумів. Йдемо до спеціалістів, перепитаємося вони хлопців. Там є, вони там будуть перепитувати. Це добре. Ну, єдине, що це. Дякую за коментарі. Ні, добре, що робите, бо вода тече. Ми думали, чи взагалі є, що таке можна ліквідувати. Ні, але є надія, що на осінь, спільними зусиллями, в Червонограді, ну, забагато, ні? В тої половини, яка маленький запор. Постачається водою якраз Бендюського водозабору, от якраз і буде чисто, кристально чиста водичка. Я думаю, що її навіть можна буде не тільки використовувати в технічних цілях, а й для пиття. Але Юра каже, що вона і тут ржава в тій трубі. Всередині вже ржавчина відкладається на стінку. Вона вимиється. Якщо буде станція з незалізнення,
то та іржа, яка формується, осіла, яка сформована, вона вимиється. Ну, поміняли тут, ми ж такі штуки не було, ми спочатку то насипати цю дорожку. Вони трошки змістили тут. Дорогу вже з ним поперепутали. У мене не відчуття, що тут дерева росли. Ось зачем стільки розширяти, красти дерева? Ну, розширення. Чекай, напевно є технічні норми, які мають відповідати потребам обслуговування того водогону. Ну, відповідно, я думаю, воно має бути насипом. Тут ми ж минулий раз як знімали, просто треба подивитися попереднє відео і можемо порівняти, що змінилося. Я вже тут не поміняло, тут викопало собі. Ну, я думаю, що змінилося на краще. Одне питання. Глибина залягання за трубкою. Тут куди має бути канал? Юра, прокоментуй цю ситуацію. Що пан Волко розказує, що ми переходимо з металевої труби на пластикову. То що відбувається на даному стані? У нас одна стара є, желізна, а от друга, яку вони додають. А питання, чому звідси і до вибору залишається желізна? Непонятно. Тобто ви до того ведете, що як міняти, то міняти повністю трубопровід. Пан Балко запевняє, що ми переходимо повністю. Ну, але бачите, тут діаметр труби більший. Ну, чому не було від початку не доведено сюди металопластику? Чому цей кусок залишився старий желізний? Я думаю, я рахую, що нам потрібно просто хлопців зачекати і попросити їхні коментарі. Але вони всі там не має сенсу. Чому? Вони засиплять, то не будемо знати. Давайте точно. Давайте так, щоб нас комарі не закусали. Будемо пересуватися все туди. Все-таки вологість висока, ну, так? Ну, у нас нічого не змінилося. Може, може, хлопці там є? Кисна. Щось кисна. Від труби желізних ми вже йдемо. Кілометр желізної труби. Пластик не зараз відбуває. А на кілометр не йдемо? Ні, ну там від того желіз. Просто таке запитання виникає. Скільки тут в землі труб? Дві чи три? Три. Докладно. Одна металічна ціла. Дві железні. Одна металічна і дві пластикові. Дві металічних, одна пластикова. Дві металічних, одна пластикова. Да. А, ну так. Ми ж там бачимо. Так, дві металічних, одна пластикова. Пластикова тут вийде по краю. Ти то бачиш? Я впевнений. Вона якраз там вийде в тій ямі, де вони нам показали, вирили. А ті дві железних, то ті дві старих, які йшли. А чому їх не змінили, запитання. Чи їх залишили далі? Ну, має бути чергова. Чергова? Так, не дай Бог порив або щось в цьому плані. Ну, не передбачено в новій трубі порив. Ну, як? Це тобі неправильно. Ну, ми в картері не робимо додаткового, якщо ми саме новий металопластиковий кабель, з гарантією він там відповідних норм всіх цих. Для чого? Ну, є постачання всього цього міста. Ти по собі один можеш витримати? То там. Або взагалі. Ну, це вони мають пояснити, як не задійно працює тут. Бо там далі показують, що воно з желізної на металічну переходить. Дві пластикових йдуть далі. То як так зрозуміти? Що там ще колись будемо ще закладати кошти на доробку того вартісного проєкту? Ми так любимо робити все переробляти. Ми вже десь на виходимо до початку цієї магістралі. Що ти кажеш? Там проби видно, вони вже їх пересунули. Пойдемо, подивимося. Ми якраз туди йдемо. Що ти кажеш? Дев'ятий казали там. Дев'ятий ми будемо працювати до п'ятої, щоб воду запустити в місто. Ні, ну люди мають право на перерву на обід. Ну, я побачив там на тій точці дуже багато роботи до обіду. Зараз в обід закінчу за 8 хвилин. Там серйозний порив. Булгаркою там вони порізали 15 минут. Відповідальний має бути ремонт. Дивимося. Бачите, львівська фірма приїхала. Відповідно, у нас таких нема чомусь, виходить.
паяльні станції, чи на баланс. І скільки вона коштує, чому на так, баланс водоканалу не купити таку паяльню? Вони встановлять труби туди, вони не мають своєї власної, чи що? Ніяк вони монтують без паяльника. Працівники водоканалу... Чому вони мають визвати Львівську, виходить, все? Дослідимо це питання. Працівники водоканалу того року отримували крота, і вони дуже задоволені, що йде спрощення, очищення труб міста Червонограда. Що їм саме набагато... стічних, так? Так, саме стічних. Так, там такий кріс, дуже непогана машина. Ну, я тобі скажу останні такі... І, тобто водоканал вже покращує свої послуги, як би правильно. Тропічні дощі показали, що... В принципі, система починає витримувати таке навантаження води. Вже не настільки патово. Так, є звук. От вони працюють. Напевно, хлопці працюють. Да, вже. Ось він шматок труби, який вони мають одної підключити або замінити. Будемо питатись хлопців. Юра, прокоментуй своє бачення, що ти бачиш тут. Де підключення до колодця буде зараз? Там в колодязь, там той білий буде заводитися, підкопуватися під цією трубою. Буде заводитися там десь от стільки труб. Куди вони не сиділися, то не я що. Не думаю, перепитаємося. Доброго дня! В обід. Може все-таки поспілкуємося з вами? Помічник народного депутата Довідюк Валерій Семенович, Семенович Кирил Олександровича. А з ким я маю честь спілкуватися? Я є взагалі з Коватовщини. Так? Проводимо тут роботи по заміні водопроводу. Ми хотіли б просто запитатися, як у вас роботи проходять, які труднощі, які плани, коли плануєте зробити роботи? Дивіться, робота вже зроблена вся повністю. Водопровід, який був запланований на цей рік, тобто, наскільки мені відомо, було заплановано, чи були виділені кошти на кілометр 900 метрів нової труби. Вона вся проложена. Вся труба вже проложена. Сьогодні проводяться роботи по перепідключенню. Зі старої труби, з труби на нову трубу. Водоканал сьогодні відключив воду в 9 годині. І ми плануємо до 5 години вже по новій трубі спустити воду. Не знаємо, як воно нам чи вийде, чи не вийде, тому що засувки старі, одні тримають, одні не тримають. І на даний момент вже в нас перша година, ми не можемо ще зупинити воду. Тобто не ми, а водоканал. Ви маєте на увазі, що виникли певні труднощі, які ви не могли передбачити, але вони це технічні труднощі. Так. Я думаю, на даний момент зараз мають приїхати в цей представники водоканалу, вони перекриють. Можливо, буде таке, ну, ми точно не знаємо. Можливо, воно таке є, що є десь підпитка труби. Тобто є початок труби, є кінець, ми їх перекрили. Але коли водопровід, ну, в якихось там руках, не знаю, коли він був зроблений, могла бути підпитка зовсім з другої. Ви маєте на увазі, що тут є декілька труб в землі, бо ми так задали ми тут зараз питання. Знайшли, ми знайшли зараз три. Три. Так. Ну, Юра, ти був правий, значить три труби. Чи вони, дві ми бачимо, 100%, що вони є дві різних. Одна пішла під низ. Тобто, вона може бути запитана теж в ту саму трубу. Mm-hmm. Але чи то так, чи то не так, то ніхто не знає. Тому що ті люди, які зробили, їх вже нема. Так, ну, тобто вода мала зійти на тій ділянці приблизно за дві години.
А вона сходить вже... Вже пройшла от 9 години. Іде. Вона йде, ми не можемо її зупинити. І там не початку, не краю ми дивилися, вона собі тече та й тече. Так. А щоб що вона ржава, а зіржає. Ржава вона мусить йти, бо тому що труби старі. Будівельні роботи, плюс і воно все, коли... значення тиску, воно все спінило його, так? Так. Не, ну, навіть не так спінило, а спінило через те, що пішло збурення води. Вся ржа лежала на дні. Коли ми там відкрили аварійний спуск, вода почала текти і почала мити. Але там то ваша фірма там запалює, то... Так. А що там сталося, що ну, там якісь на прориві? Да, на прориві. Прорив був здійснений нами. В тому, по факту, ми не знали, що там йде пластмасова труба. Зрозуміло, що не спеціально. Не спеціально, так. Там було все заросло деревами. Нам для прокладання нашої труби треба було то все вичистити. Ми коли вичищали, ну, взагалі, по факту, труба мала би бути набагато нижче. Ви бачите, на півтора метра в землі. Ми нашу трубу прокладаємо, ми купаємо траншею чистого, є 2 метри. Труба має 35 сантиметрів, чистого, виходить, 1,65 м. Тут ви бачите. Ви дотримуєтесь стандартів, технічних. Ми не знали, що воно так є, почали курчувати коріння, зацепили трубу. Зрозуміло. Тут така помилка виходить. Ця труба зараз діюча. Вона зараз діють. І вона фактично буде перепідключена до вашої труби, так? До того кілометра 900 метрів. Так. Тобто ми зараз не підключаємо кілометр 900. Ми підключаємо зараз від водозабору від першої точки до прориву, щоб в першу чергу забрати прорив, щоб його не було, бо тому що якщо порахувати витрати на щоб забрати прорив, то простіше просто перепідключити нову трубу. І вигідніше. Бо тому що в разі прорив на старій трубі треба буде знову розкопувати, то все. А так ми одним махом і підключимо нову трубу і заберемо прорив. А як відбувається залітки в ремонті пластиків? Тріски, його треба вирізати? Вирізати, так. Латки нічого? Ні, латки нічого не взагалі ви могли б залишитися, просто пофільмувати, як ваші хлопці можуть? Для історії. Нічого, ніяких проблем нема, можете сміло лишатися, просто я не знаю, коли воно буде. По часі роботи нашої нам приблизно треба 3 години. Тобто годину десь приблизно там, на тій стороні, і 2 години тут. Може ми вам лишимо свій номер телефону, щоб ми тут не встачали, а коли ви будете вже братися за ремонт того пориву, ви б підете. Майкнули, ми б приїхали за... Давайте, питань нема. Нам порив той. То не складно, але і технічно, то воно тепер кольки довго. Ну, взагалі, тобто тут треба... І, наприклад, якщо металева труба, ви знаєте, що треба її заварити. Якщо пластмасова труба, от є прорив, так? Так. Наприклад, ми беремо точку прориву. Для того, щоб її ліквідувати, треба вирізати. Тобто, де труба, ви вирізаєте в одному місці, в другому місці, даєте нову трубу. Їх можна заварити двома способами. Або на терморезисторну муфту. То простіший спосіб, але дорожчий. Тому що кожна муфта коштує гроші. Наприклад, ну я вам скажу приблизно. Я не знаю точних цін. Приблизно на таку трубу 355 муфта буде коштувати орієнтовно 3 тисячі гривень. Треба дві муфти. Тобто одну тут, щоб з'єднати той кусочок труби вирізати і поставити нові. Через забув ваше ім'я. Віталій. Пане Віталій, чи правильно я зрозумів? Такий кусочок тієї труби пластикової, він коштує десь приблизно 3 тисячі. Не труби, а муфта. Муфта ніби. Муфта. Пластикові. Це та ж сама шматок труби, але то виходить, вона не той самий шматок труби. Виходить, муфта, в якій всередині є дріт, тена. Ага, армовка. Є тена. Вона має два контакти на виході. Є спеціальний апарат, називається терморезисторний апарат. Коли ви муфту, от є дві труби, так? Ви муфтою перекриваєте стик. Тобто, наприклад, якщо муфта має 10 см, 5 см на ту сторону, 5 на ту. Центр труби починається посередині. І підключаєте апарат. Апарат має певний час на кожну трубу, певну температуру. Він нагріває ці спіралі, спіралі плавляться, і до них приклеюється труба. Автоматично. Так, можна тоді ми сказати, забираємо. Можна сказати, навічно. Навічно, так. А можна зробити простий, дешевший спосіб, але складніший. Є стиковий апарат, який варить трубу в стик, одна до одної. Але для того, щоб він заварив, так ми зараз будемо варити, ви собі подивитеся. Для того, щоб то зробити, треба розкопати певну кількість метрів труби. Наприклад, метрів хоча б 15. Труби треба розкопати, щоб вона... Бо тому що одна труба має бути рухома. Одна труба закручується в стиковий апарат намертво, а друга гідравлікою
їздить. Тобто її треба розтягнути і докупи стиснути. Розумієте? Одна сторона має бути рухома. Тобто, якщо зараз нам зробити, забрати той порив, нам треба було розкопати діючу трубу, її припідняти, поставити в апарат і тоді нею. Простіше було просто зробити нашу трубу, ту, яку ми вже кинули, підключитися до діючої. Так, і спустити це питання. Добре, а ви зараз цю трубу кинули, це вся труба, яку ви кинули, чи яку ще будете планувати кидати? Ця труба кинута на цей рік. На цей. Тобто, проєкт передбачено поміняти всю трубу від водозабору аж до Червоноградської, там є та башня мурована, до башні. Весь пластик. Весь пластик, так. Через тобто є дві труби. Подача і резерв. Їх мають поміняти всі. На цей рік були виділені кошти, не знаю певної суми, але по метрах вийшло кілометр 900. Тобто на всю суму, яка була виділена на цей рік, взяли кілометр 900 і його проклали. Але ви зараз під'єднуєтесь до пластику також. Так, до пластику. Іншими словами, якщо навіть ми говоримо, що ви будете прокладати на слідуючий рік те, що залишилося, так, то все рівно вода вже буде текти по пластику. По пластику. В цій ділянці. В цій ділянці. Так. До башні іде металічна також, там є шматок. Також металічна. Щоб ви зрозуміли, від водозабору починається металева труба. Вона йде до середини оцього лісу, тобто до асфальту. Так. Потім йде кусочок пластмасової, так, опять метал, і знову там, де прорив, знову пластмаса. Угу. І тоді перед асфальтом, там, де якщо ви звідти йшли з тої сторони, перед асфальтом починається знову метал. Він йде через ліс і виходить попри асфальт. Угу. Тоді знову йде пластмасова труба, і тоді з метрів, не знаю, 100, йде метал, перехід через дорогу, і вже за асфальтом в сторону міста Червонограду йде знов металева труба. Тобто, щоб ви зрозуміли, на кілометр 900 ми пройшли від водозабору до асфальту, попри асфальт 130 метрів і від асфальту до річки, до дамби Західного Бугу ми не дійшли 200 метрів. Тобто, на цю трубу лишилося пропласти 200 метрів до дамби, через дамбу, через річку. Далі, але я правильно зрозумів, ви кладете ту трубу, яку ви зараз кладете, вже правильно, згідно технічних правил, на 2 метри велик. Іншими словами, любе промерзання, мінус 40, мінус 50, то тобто, попаде не зацепить, мало ймовірно, але вже не замерзне ніколи. 100%. Тому що ми йшли там, зустрічали декілька ділянок, де та металічна труба, вона взагалі на поверхні. Вона не тільки металічна, вона і пластмасова там. І пластикова також на поверхні. За те, що я ж вам кажу, за те, що, ну, чому ми здійснили прорив. Mm-hmm. Ми думали, по-перше, що там металева труба. Mm-hmm. По-друге, що вона, ну, глибше набагато, ви бачили. Mm-hmm. В тому місці вона майже на самій горі. Ну просто воно заросло все травою, деревами, коли ми почали чистити. Але ви брали оці ділянки, що ви кажете, там кусочок, тут було визначені місце, де треба було замінити на пластик? Ми... Там, наприклад, біля дороги, ви ж не зараз дорогу автодору не треба розривати. Не треба, там є чехол і... Коли ми будемо вже наступну ділянку прокладемо трубу і буде наступна перепідключка, ми в тому місці вирізаємо, там є два колодязі через дорогу, ми їх вирізаємо ту трубу, витягуємо з-під дороги і запихаємо в той самий чехол нашого. Знаєте, що нам ще цікаво? Ну, зрозуміло, що це не буде вже в цьому році, наскільки я правильно зрозумів, по річці. Як ви через річку будете класти? Я вам не відповім на всі ваші запитання, бо тому що я не прораб і, ну, я просто складувач. А те, що я знаю, через річку повинен бути проложений металевий чехол, і в тому чехлі буде лежати труба. У нас там дуже сильний прорив, так тече просто. Тільки я вам не скажу, чи вона буде вкопуватися в річку, чи вона буде лежати просто по дні і буде стояти на ній упори, щоб її, ну, не зберегти. Ну там вона є навіть не по дні, вона навіть над водою в якійсь мірі зараз йде, то зараз. Що я знаю. Да, там. А по факту, я кажу, треба просто дивитися в проект, на то є виконроб, є проєктант, які малювали прораб. Просто, ну, я не знаю, не дивився, не знаю, то що я вам скажу. Технічні задання. Але я знаю то 100%, що вона має лежати в чехлі, в металевому чехлі, і, кажу, через річку. Але чи вона буде лежати, чи треба буде купати через річку, чи вона буде лежати на дні, ну, точно не над водою. 100%. Добре, Віталій, можемо обмінятися телефонами, щоб ви просто маякнули, коли пішли. Добре, так нема. Добре. Все, грамотно розв'язав питання, бо тут не так.
Як стало? Як тут тече? А, ну, болти зрізані, а тиск видає. Ну, йо, значить, десь є підпитка. Ой-ой-ой, будемо шукати, називається. Сказано, що за 3 години вона давно вимагала спочатку. А бачите, що вона би... Тут і саме верхня кочка. Якби вона була в нижній кочці, могла б ще десь там трошки, так. А в самій верхній нереально. Отже, скажемо так, що такі випадки бували у вас історично, бували, що йшла підпитка ще труби від старого проєкту, тобто... Хто нічого не знає, звідки вона може йти. Військові дуже, мені так цікаво. Можна запитання? Добре, а якщо все-таки підпитка, ну, цей напір так, як і буде, так і буде йти, все-таки прийдеться приймати рішення? Прийдеться, можна то зробити, але тоді треба розкопувати котлован. В одному місці, десь, наприклад, посередній труби розкопувати котлован, визивати трактор з потужним насосом, вирізати дирку і відкачувати воду на бік. Щоб він постійно відкачував для того, щоб звідти забрати. Тому що ну, ту трубу поетиленову вариться тільки на суху. Її при воді тільки суха. Зрозуміло. Тобто в будь-якому випадку воду треба забрати. Ну, надали. Висить на стиклі, це все дуже мило. Так, так. Процедури. Добре. Добре. Поки що надіємося на те, що... О, зотой стоїть, да, от. Надіємося, що вона зараз десь. Ну, десь була ракетна частина, секретна ворожба. Тут могли б якісь собі... Дуже просто можна то все зробити. Є діюча труба, так? Ну. Та й ви кажете, є військова частина збоку. Частина взяла воду з діючої труби. Її, наприклад, бракує тої води, так? Вони купають скважину, але підключається опять сюди, до тої самої труби, тому що вся розводка вже по частині, вже є. Електрика, сюди пішло. І вона виходить, що тепер її частину, ну, наприклад, закрила, але скважина все одно, ну... Є такі скважини, які скважина джерело. Так. Їй там не треба ні насоса, нічого. Копався, дав трубу, і вона собі потекла. Все. То може бути так, може бути зовсім не так. То ніхто... Наші колібини, я говорю, так, власне буде все вкось. Я наберу. Дякую за відповідь, дякуємо ще раз. Напевно, вона паялася на суху. Бачиш, який гарний зварювальний шум? Зрештою... Розігріти. Воно, видно, крутилося. І воно буде довго, так. От видно, що це трималося, це крутилося. Воно у вас є тут різні. Пластик добрий тим, що він не піддається корозії. І він довговічний. І цей пластик, який... застосовується, він проходить всі ступені сертифікації. Як нам сказав пан Віталік, було два типи аналізу, коли куплялися, ну, коли придбали цю трубу відповідної компанії. Ми, правда, забули запитатися, якої, але менше. Це не суттєво. Суттєве те, що робилося два аналізи. Аналіз робили компанія, яка тут робить ці монтажні роботи. От, і аналіз робився ще представник, напевно, Червоноград водоканал. Відповідно, також замовляли експертизу, чи вона відповідає всім нормам захисту і відповідної експлуатації для того, щоб її можна було класти на десятки або навіть і на сотні років, дасть Бог. Віталій, то Валерій. Ми дійшли до того крана, до того витоку, да, де текла вода. Ну тут вже не тече. І ми бачимо, що рівень води падає. То може ми вже і не їдемо нікуди, а чекаємо ваших хлопців, так же ж? Все, до зустрічі, давайте. Все, зараз хлопці почнуть роботу. От, тому що водичка стекла. 4 години текла, значить, в принципі, в тих трубах об'єм води був великий, дуже. А мені здається, що ми поговорили і там вони... Ні. То тобі так здається. Все природнім шляхом. Вода не тече, значить, зараз будуть проводитися ремонтні роботи. І є велика ймовірність того, що до вечора половина Червонограда знову ж таки буде з водою. Ну, та, яка зараз сидить без води, тому що є в нас два водозабори. І цей водозабір постачає воду на, ну, 40% жителів Червонограда. Чекаємо? Так, да, далі буде, чекаємо. Бачиш, що там?
і з тої сторони подивися. Що там робиться? Які там золоті залежі. Якби це було золото. Ну, покажіть в руках, потримайте в руках, я зближу. Дивися. Ай, які малахи. Бачиш? Може бути навіть чиста вода природня, але поки вона дойде, вона зразу стає вже непригодна, правильно? Ну, це так. Це таке. Ну, але давай рахуємо. Ми не знаємо, скільки тут той водопровід функціонує. Часу. Я думаю, що більше 20 років. Що? На цей водопровід. Ні, ну труба була поміняна десь недавно. Труба, але шматок. Там же ж залізні труби. Ну, да. Шматки. І в місті залізні. Ота, що біля дитячої поліклініки вони її вигружали. Там повністю іржа. Я відповідав, що в якому місті? В Коломиї. Вони взагалі виміняли всі труби. Проєкт вже закінчується. Всі залізні металічні труби вони виміняли на пластикові. Хороший мер. Це хороший мер, це хороша подія, хороші дії. Все добре. Я думаю, що ми теж цього досягнемо цієї мети. І у нас всі труби, які йдуть по Червонограду, будуть замінені на пластикові. І тоді ми знімемо дві проблеми. Постійних поривів. Тому що вже ті металічні труби вийшли з експлуатації. І іржі. Тому що станція знезалізнення плюс пластик. І ми це питання знімемо. Хочеться вірити, що назавжди. Далі буде. Глубже. Отже, це виглядає так, що вони оцей зробили перекоп, ото що він об'ясняв, ото що Юра каже, що тут насипали землю, і в трубу в сторону відвели і під'єднали. Виглядає так, правильно, Юра? Не знаю, треба у них питати. Це, що у вас там стоїть, це нова туди. Так, вони вже цей поломку ліквідували. Зараз виходить так, що ця труба була закопана тут, її змістили, і тут вже відбувалася спайка. Як бачимо. Зараз іде розпил. Слово таке цікаве, розпил. Далі буде запайка. Просто вже під руки ми знімати не будемо, хлопців. Ми собі працювали. Добре. Щоб він був зосереджений. А далі ми подивимося просто технологію, як вони будуть запаювати ці труби. Почекаємо.
Що можна сказати? Та труба як змія там застрягла в норі. Ти знаєш, Тарас, ну, технологія проста як двері. І якщо дійсно буде прокладена ця лінія на глибині 2 метрів, то я думаю, що один раз зроблять. Ну, не хочу сказати назавжди, але зроблять надовго. На сотні років. Можливо, ну, я думаю, що експлуатація цієї труби має витримувати як мінімум 100 років. В таких тепличних умовах, які будуть 2 метри під землею. Такі. Щось розкопає. Але ви кажете, що у них ця труба відкрита, це кусок. Вони вже це зрізали, а то, що воно йде, це кусок. Зараз займаєшся теорією ймовірності. Ні. Давай ми подивимося, як хлопці це все зроблять. При підключі, так, да, саме цікаво. Це, я думаю, що вони правильно зробили, що місце пориву повністю витягнули, щоб не кліпати, не паяти на так. Тому місці щось, чогось і якось видумувати. Зараз я підготував, що мало робити. Так. Ну, я тобі скажу, професійний тракторист працює. Диво, він ще не більше не тракторист. Так. Тут же ж перевернутися, це 5 секунд. Бачу собі трактор без якого. Що дихи? О, він зараз їде. Крикнеш, бо він поїде. Там вже не поїде. Тарас, скільки вже не кричує? Він лопатами там всіма вже піднято. То що? Я його піднімаю ковшом. Чесно скажу, що в Польщі я за технікою теж побачив, скільки. О, він десь працюють. Рухається, не вправлю, майже пожежа. Вас відновлено. Я би розробляв на автомобільне, ось цього боку, боком на правотажу, і працювати, працювати. Добре, відповідно. Пробували на... Якщо легко йде, воно легко йде. Да. Ні, він вирветься, але він... Не просто. Thank you.
їздити часто по західній Україні. По Україні часто їздити в західній. Коломиї, бо Віталій розказує, що в Коломиї. Як повністю ваша фірма називається? Там пише на що? На лобовому стекілі. Добре, я тоді вже. Бо він казав, а я вже не забув. Я говорю, що це питання до тих, хто до того це робив. Чому? Ну, вона от пойде. Якщо би хтось умовно взяв, то монтировкою би стояв би так. А по метражу може зрозуміти, скільки може. Експертизу треба робити. Я не займаюся, а там може бути 15 секунд. Блин, у мене не встає. Як це посіло?
впевнено, я кажу, ти нормально не витримуєш. Чітко мав нажати, не знаю, що нічого не може. Як упати, прям за лопату. То що? Ні, вони не будуть засипати. Буде з тої сторони, зараз будуть вони і ціпляти. Тариф зараз, мені так здається. Про те, щоб підняти це місце з цим. Я думаю... Фотка не була, так? Так, так. Попередньо говорили, що ми нашу трубу прокладаємо на глибині 2 метрів. А тут вона закопана на сантиметрів 80. Глибше ми її не можемо положити, тому що діюча труба на такій самій глибині. Тобто наша труба і діюча труба повинні зійтися на одній глибині. Інакше бути не може, інакше ми її не зможемо припаяти. Але після закінчення проєкту тут люди буде насип. Тобто вона накриється в районі, ну може не 2 метри, а 1,50 м, метр твердий. Тому що 2 метри насипати, це буде дуже великий цей. А метр 100%, метр 50 буде накривати. На це час є. На це час є до листопада, до заморозки. Зрозуміло. Я думаю, на даний, якщо вона була, не знаю, скільки ця трава була проложена часу, але якщо вона не замерзла, то ця тим більше не замерзла. Добре, це буде пайка зараз, так? Зараз буде пайка. Прошу.
видавити в нього одну трубу правильно, другу трубу правильно, ти її зажимаєш, вона нерухома. Тобто вона не вище, ні нижче. Так, то моно дай би. Ми називаємо центратор, можна сказати такий схем. Далі там стоїть пульт, який контролює всю роботу. Там тиск в ньому, гідравліка, от розходиться за гукну. Далі стоїть на хлопський розум, і навіть в книжці так пише пательня. Це є блін, який нагрівається до певної тну. Такий паяє, температура. А далі стоїть ніж. Трух. Ми кажемо цистерня. Ні, так ви їх називають трух. Який запихається от центратор посередині, і він центрує дві труби. Тобто, що всі кінчики, вона буде ідеально рівно одна до одної. Ми відцентруємо в центратор, тоді обрізаємо її, тоді витягуємо, пательня нагрівається до певної температури для своєї труби. Ставимо, є певний час, я кажу, якщо більше треба, то можна з Степом поговорити, він розкаже, він більше трохи знає. Вона нагрівається до певної температури, під тиском, без тиску вона нагрівається, є цей. Тоді ми розжимаємо, гідравліка, пульт розжимає, ви забираєте, стиснули, під певним тиском, тож, для труби є певний тиск, затиснули, і час устигання її так само в кожному порізнює. На цю трубу, здається, півгодини устигання. На півгодини стоїть під тиском. Тоді розкручуємо, все забираємо, і труба готова. Проводилися експерименти на розрив труби. Труба розривається в місці, в любому, тільки не на стеклу. Я в камінь так клею. Не то, що то є байка, то й провірено, то як воно. Як ім'я, прізвище, ім'я твоє, щоб можна було вдома? Скажу просто Віталій. Все, добре. Я там і кажу, що то є такий активатор, бо іменно з такі води буде файти, що знайдеть, я знайду, от іменно з тим спіку, що це активатор для гуми, от іменно він там теж швидше. Ну, нічого, не треба. Знаєш, на вікна буває в машині, є активатор, от крім того всього, ще чи хіматозу. А скільки технічна... час технічної експлуатації цієї труби? Труби? Я за трубу не знаю, не скажу вам. Мені... скільки вони гарантії дають на трубу, не пам'ятаєш? 50 років. 50 років. А, весело. 50 років буде. Наші множимо на 2, множимо на 3. Я думаю, що 50 років. Скільки то це... Бододана наш немає? Має. Має? Точно такі самі? Я не знаю, точно такі самі, але теж маю. Я умовно можу самі виконувати роботу. Ну, але ваша компанія дає певний термін гарантії, правильно? Так. Якщо ми прикладаємо, наприклад, свою трубу і ми її прикладаємо, то ми на неї даємо гарантію. Якщо ми трубу продали, а ми її не проложили, то гарантія йде на трубу. Але вже тоді в разі чогось їде експерт, провіряє. На прокладанні могли пошкодити трубу, поставити, вона років 10 постояла, нічого її не було. В тому місці вона була ослаблена, її розірвало, а 50 років гарантії. Їде експерт і це все дивиться. Я думаю, що з вашим виконанням у вас гарантійних якихось жалостей немає. Ну, я не скажу, з якого ми року працюємо, бо я працюю тут на цій фірмі 4 роки. За мій час, що я тут працюю, і скільки я говорив з старшими людьми, які тут працюють дуже багато років, ні разу не було такого, що були прориви, ще там щось. Тому Віталій сміло можете давати 50 років гарантії. Я думаю, що виробник не просто так за 50 років сказав. Могли сказати 10, 20, 30, 50 років, якби не було, то термін. Ну, а скільки ти часу на тракторі так володі? Щоб ти так сміло себе поводити рік, так? Да? А до того часу? То я сюди прийшов, ми поїхали теплотрасу робити. Я сюди прийшов простим робочим на цю фірму. Потім поставили мене бригадиром. Ураган. Ми собі так придумали. У нас є я, Славік, Степан, ще там такий Андрій. Ваша бригада називається Ураган, так? Да? Ми собі так придумали. І ми вже 4 роки разом. Ми ніхто нікуди не їде, друга бригада. Прийшов, кажу, простим робочим, бригадир. Потім получив цю машину, їздив, потім вчився варити ту трубу. Був у нас такий момент, що у нас не було сварщика, вчився варити трубу, варили. А потім вийшло так, що купили екскаватора і не було гуму. Просто не знайшли в той час людину. І я сів на нього, спробував. Все моє. Така історія життя, так? Я би був не я, якщо б не скромно таке запитання. А яка заробітна плата?
я не знаю, чи то правильно буде озвучувати її. В середньому в Україні, я скажу, ну, навіть не в Україні, а в Львівській області, складерщик заробляє приблизно від 800 до 1500. Все залежить від екскаватора і від фірми. За день? За день, так. Орієнтовно, якщо, наприклад, робочий день 10 годин, доходить там, ну, кажу, якщо малий екскаватор, маленький, вони з нього за 80 гривень, 85, то як домовився. Приблизно такий екскаватор, він десь приблизно 90-100. 105, 110, там, вже хто я кажу. І тобто від годин, і від годин. Так, але, і від годин. А скільки в тебе робочої дні? Місяць виходить? Так. 22-24. Ну, такий повний місяць, повний загружений місяць, так. Такий. Ми, наприклад, якщо ми самі зі Львова, і ми працюємо в повній тиждень. Ну, але в мене теж є сім'я, є жінка і діти. Мені треба теж їх бачити, правильно? І ми тоді стараємося так, якби одну суботу працювати, а в неділю вдома, а наступний тиждень суботу і неділю вдома. Та якби через суботу працюємо. Далі, ну тут є надія, що сьогодні ви докінчите, зробите роботу до кінця, а завтра субота, завтра родина тебе побачить. Завтра ми робимо марафет. Чи ви зрозуміли, сьогодні ми маємо пустити воду людям, завтра ми робимо марафет і на цьому наш об'єкт закінчений, Червонограді. А тут є третя труба? Третя? Ні, дві. А де третя трубка? А тут третьої нема труби. Третя пішла десь туди в ліс. Я не знаю як. Ну, напевно, вона пішла на бувшу військову частину. Тут є дві труби. Тут стоїть пластмасова, вибивається. Ми її забрали, а з боку є металева. Тут це за другу металеву ділиться. Оту другу металеву трубу, це буде другий етап. Прикладання. Тільки не від нас залежить, коли він буде. Коли наша держава виділи гроші, тоді воно буде. Будемо над цим працювати? Не обов'язково, що воно буде через рік, через 20, через 3. Щось на цей рік держава виділи гроші. Ми починали тут робити минулого року зимою. Ми там йшли просто через городи. Чи правильно я зрозумів, Віталій? Для вас погода не погода. Ну, немає значення, яку погоду ви робите. Дощ, не дощ, ну відносно. Якщо сильний дощ, не буде люди мокнути, правильно? Ми тоді перечекаємо, приступаємо далі до роботи. Ми в загальному працюємо від березня місяця, тобто коли пішло потепління, і до холодів. Холоди можуть прийти в листопаді, можуть прийти в січні, все залежить від погодних умов. Тому що ці апарати, які варять трубу, вони варять до мінус 5 градусів. Тобто можна варити і при більшому морозі, але тоді треба вже палатку, обігрівач, якусь буржуйку, щоб підтримувати ту температуру. Це не окуповується. Це вже просто невигідно. Простіше, наприклад, як зараз погодні умови, що в грудні ще тепло, ну відносно. В день, в принципі, плюсова температура. Цього року була в грудні плюсова температура в день. Ми працювали до кінця грудня. В січень свята, люди відпуск, віддихають. І вже хто як. Якщо є якась робота, з лютого починається, бригади роз'їжджаються. То січень, правильно я зрозумів? Січень для вас це є такий місяць відпусток. Відпусток. В принципі, правильний місяць відпусток. А на літо, якщо десь. То в кого які плани? Якщо треба, є роботи, то ви робите. Якщо є робота, робимо. І нема такого, щоб не можна було відпустити. Кожен розуміє, людина собі запланувала, наприклад, поїздку на море з дітьми. Бере собі відпустку на 2 тижні, нема, тут не є така аж не знати, яка робоча завод зупиниться. Шукає йому підміну когось, наприклад, в бригаді в середньому є 4 чоловіка. Якщо тут зараз, наприклад, не є такий важливий об'єкт, одного чоловіка забрали туди, поставили, що та людина відпочила. У мене так виходить, що наша брата чомусь завжди на січі. Ми ціле літо працюємо, а зимою відпочиваємо. То ви дотримуєтесь всього календаря свят? Так. А до я? І ви вже скільки, для своєї статистики, скільки вже кілометрів труб проклали? На своє бачення, як, ну, за сезон, за квартал, тут кілометр і 9, ви кажете. От що ви зрозуміли, от тут кілометр і 9, я вам скажу, що ми його почали, в мене є записано, орієнтовно кілометр 900 прокладено за 1.5 місяця. Тобто, якщо в середньому взяти 2 кілометри 1.5 місяця, помножити... Ну, ми розділи 22 і на 10 днів, на 10 місяців в середньому робочих хай буде, так, правильно? Не завжди така робота є. Наприклад, воду простіше прокладати. Воду ти купаєш і прокладаєш.
каналізацію треба все піднівелір, щоб були всі наклони. Ну, тут ми проклали, тут нема колодязів, тут є тільки два колодязі. Ну, тут на даній ділянці. Тобто аварійний спуск, щоб спустити воду, і вантус, який стравлює повітря. Ну, а якщо ти ведеш вулицю воду, майже кожних через 2-3 будинки мусить поставити колодязь, бо щоб людей плюс, підключити. І плюс асфальт, інфраструктура, іменно то все пов'язано. Йде все від до закінчення. Тобто ріжемо асфальт, знімаємо, викопуємо, кладемо трубу, засипаємо тільки піском, щоб її не пошкодити. Тоді наверх щебінь, воно втрамбовується. І ми не асфальтуємо, ми наймаємо фірму. Ну, так є. Просто передаємо їм гроші, вони заасфальтовують. Зрозуміло. Добре, тоді будемо завершувати поки. Розкажіть, який процес запайки труби, що він складається і взагалі, розкажіть процедуру. Це стик називається стик сварки, який проходить таким чином, що є центратор, в який закручується труба. Тоді ставиться торцюватель, такий, що знімає попередню, бо труба вона має так, як укислюється, має смисл укислення. Знімаємо, торцуємо, відповідно рівняємо торець і знімаємо цю кисловку. Підігнали стик, є блін, який нагрівається до 220 градусів. І при тим
в темпі нагріву труби, в якій засікаємо час нагріву. Ми її зварюємо під гідравлічним, от цей гідравлічний, що є центратор. Отже, в принципі, отже, зараз дивіться, вода не тече з труб, тобто вже пайку можна проводити. Так, сварку можна проводити, тільки треба екскаватора, щоб нам трубу підняло і поставив в центратор. А він зараз виїхав на другу точку. На другу точку переврізки. Добре, тобто червоноградці впевнено можуть чекати сьогодні води, так? Так, 31 числа. Буде, все добре, дуже дякую, будьте здорові.